Шукали дівчину, а виявили тіло невідомого чоловіка. Знайшли його у річці Дніпро в районі острова Шарай біля Кременчука. Причину смерті поки що не з'ясували. Нагадаємо, і досі рятувальники шукають тіло дівчини, яка була на човні, що перекинувся 24 березня. Тіла інших трьох хлопців уже витягли з річки. Одна дівчина врятувалася, сама діставшись до берега. Тіло ж цього чоловіка було на мілині, на нього й натрапили під час пошукової операції. Особу поки що не встановили. Тіло направили на судово-медичну експертизу. 2 квітня в акваторії Кам'янського водосховища поблизу міста Кременчук було знайдено тіло чоловіка. На вигляд чоловіка 25-30 років. Він був одягнений в джинси і в кожану куртку. Зараз поліція встановлює його особу. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115. І зараз в рамках кримінального провадження тривають слідчі дії